Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. З 425 дільничних протоколів на ранок 27 жовтня Дніпровська міська ТВК обробила лише 80. В місті продовжується підрахунок голосів виборців. За місяць на ньому покаталося 50 тисяч дніпрян. Тролейбус номер 6 став справжньою знахідкою для мешканців житлового масиву Придніпровський. Вчасно перевзув автівку та перевірив системи, зберіг нерви та гроші. Як підготувати автівку, щоб спокійно та без аварій переїздити зиму? Долар не стрибатиме. Наступного року, кажуть фахівці, американська валюта утримуватиметься на позначці 29-30 гривень за долар. Мрії справджуються. В Кам'янському відкрили сучасний притулок для чотирилапих безхатченків. Про це та інше більш детально. О третій ночі роботу призупинили, о 9-й поновили. Сьогодні зранку Дніпровська міська територіальна виборча комісія відновила свою роботу. Без великих черг та натовпу, проте охочих здати протоколи все одно багато. Вони чекали в сесійній залі та коридорах, з учорашньої ситуації зробили висновки. І щоб не повторювати хаосу, кожній ДВК в електронному режимі призначили час, коли комісія опрацьовуватиме саме їхню виборчу документацію. Але це не дуже допомогло, кажуть люди. Деякі на ногах вже не одну добу. Всего было 32 человека, а у тех, кого 1500, я не знаю, наверное, нужно было как-то заранее предупреждать, что выборы займут как бы не сутки и не двое, а ну, минимум трое суток. Потому что те, кто в школах, и там ну, где-то 800 человек проголосовало, ну, люди не спят по двое суток, это ненормально. З 425 дільничних протоколів Дніпровська ТВК нині опрацювала лише 80. Через величезну кількість помилок та низьку кваліфікацію членів дільничних комісій дві третини протоколів відправили на уточнення. Також затримки виникають через перезавантаження електронного кабінету, не витримує сервер. Втім, в міській комісії готові до напливу, кворум є. Говорять, щодня можуть опрацьовувати до сотні протоколів. Щоб не було тут ні черг, не було ніяких нерозумінь, переживань від членів дільничних комісій, ми встановили чергу, ми встановили час прийняття цієї виборчої документації і порекомендували членам ДВК зберігати зараз не здану виборчу документацію в своїх сейфах, на своїх дільничних виборчих комісіях чи металевих виборчих скриньках, які опечатуються, які зараз ще досі знаходяться під охороною правоохоронних органів, а самим відпочивати і очікувати свого часу. Натомість працівники поліції їх не відпускають з дільничних виборчих комісій і, власне, погрожують кримінальним провадженням. На Дніпропетровщині у розпалі не лише підсумування результатів місцевих виборів, але й осінній призов. З початку жовтня до армії призвали понад 650 новобранців Дніпропетровщини. Строковики переважно поповнили ряди Збройних сил України та Національної гвардії, повідомляють в обласному управлінні взаємодії з правоохоронними органами та оборонної роботи. До нового місця служби хлопців відправляють невеликими групами. На строкову службу призивають молодих людей віком від 18 до 27 років. Відсрочку можуть отримати ті, хто має проблеми зі здоров'ям, доглядає непрацездатних батьків, має вагітну дружину, двох і більше дітей, чи визнані тимчасово непридатними для військової служби. Новобранці, які мають диплом про вищу освіту, служитимуть рік, решта – півтора. До зони проведення ООС строковиків не направлятимуть, призов триватиме до кінця грудня. 50 тисяч дніпрян покатали за місяць на тролейбусному маршруті номер 6. Його запустили на День міста. Він з'єднав середмістя Дніпра житловим масивом Придніпровськ. На маршруті працюють автономні електробуси. Коли контактна мережа закінчується, рух тролейбуса забезпечують акумулятори. Спершу на лінію вийшли 4 рогаті, тепер їх вдвічі більше. До кінця року автопарк збільшиться до 10 машин. У Дніпрі понад місяць працює новий тролейбусний маршрут номер 6. Він з'єднав середмістя Дніпра з житловим масивом Придніпровськ. Початок маршруту – Соборна площа, кінцева зупинка – Самарський виконком. Пані Світлана з нетерпінням чекала на 6-й маршрут. Каже, декілька разів на тиждень забирає до себе онука. Раніше доводилося їздити за хлопчиком двома маршрутками. Було недешево і дуже незручно. Ми чекали 12 років.
там, де живе мой внук, я їхала двома видами транспорту, а зараз одним. Головна родзинка електробусів – суперконденсатори, які заряджаються під час руху. Тож, коли закінчується контактна мережа, машина рухається на акумуляторах. Аби повністю їх зарядити, потрібно 15 хвилин. Після цього рогатий зможе проїхати 15-20 кілометрів на автономному ходу. В тих містах, де розвита контактна тролейбусна сеть, дуже вигідно використовувати такий тип електробуса з динамічною підзарядкою, підзарядкою для використання на маршрутах. Не потрібно будувати дорогостоящі зарядні станції, не потрібно тягнути контактну сеть. Нові електробуси екологічні, економні та комфортні як для водія, так і для пасажирів. А ще кожен тролейбус має бортовий комп'ютер, кондиціонери для салону, кабіни водія та розетки для підзарядки гаджетів. У міськраді кажуть, готуючи шостий маршрут до запуску, окрім рухомого складу, оновили також диспетчерську для водіїв та диспетчерів, створивши там зручні умови для роботи та відпочинку. В момент запуску на даному маршруті было выпущено 4 единицы подвижного состава, 4 новых троллейбуса. На сегодняшний день маршрут обслуживается уже 8 единицами подвижного состава. В планах у нас увеличить количество транспорта до 10 единиц. Протяжність 6-го тролейбусного маршруту понад 16 кілометрів. Він працює з 6 ранку до 22 години вечора. За 44 дні роботи новим маршрутом скористалося 50 тисяч дніпрян. Марія Требушенко, Денис Крикос, Open News, телеканал «Відкритий». Вчасно перевзув автівку та перевірив системи, зберіг нерви та гроші, кажуть автоексперти. Холодна пора року – серйозне випробування для будь-якої машини і, звісно, кермувальників. Коливання температури, висока вологість, слизькі дороги – це далеко не повний перелік проблем, з якими стикаються взимку власники залізних коней. Як уникнути неприємностей і спокійно їздити в холоди та ожеледицю – про це далі в сюжеті. Дніпрянка Ірина за кермом лише 2 роки, але основні правила безпеки добре закарбувала в пам'яті. Розповідає, машину готує до холодів заздалегідь. Не забуває і про зимову гуму для автівки. Зазвичай перевзуває машину десь у другій половині жовтня. Я зарані дзвоню на СТО, записуюсь, приїжджаю, мені міняють. Ну, це техніка безпеки, тим більше я їжджу постійно зі своїм дитином, ну, лучше на 2 тижні раніше переобутися. Щоб негоди не заскочили водія зненацька, треба наперед про все подбати, кажуть експерти. І питання не лише в тому, аби зняти з машини літні капці і вдягти зимові. Аби машина рухалася легко і не підвела у скрутний момент, потрібно не лише її перевзути. Мастера, которым я езжу не первый год уже, они мне диагностируют автомобиль, если что нужно, подготавливают его также к зиме, что касается ходовой и так далее. Также я меняю летнюю жидкость в бачке омывателя на зимнюю. Сергій Карпенко – і водій з великим стажем, і викладач в автошколі. Говорить, зміна погодних умов миттєво позначається на ситуації на дорогах. Тож важливо вчасно змінити покришки на своєму залізному коні. Бо літні шини зовсім не підходять для холодів. Вони швидко змінюють свої характеристики, стають жорсткими та погано тримають контакт з дорожнім покриттям. Коли у нас йде літня резина стоїть на автомобілі, низка температура, то з днем може бути плюс 15, вона буде працювати. Утром і вечором у нас вже плюс 5, плюс 7. В цих погодних умовах, по своїм характеристикам, вона більш жорстка, пластмаса, вона буде скользка на проїжджій часті. У дніпровських сервісах, де перевзувають машини, напередодні холодів – гаряча пора, каже СТОшник Максим Лібуцький. Щодня міняють покришки десь на 70 авто. Процедура нескладна і займає півгодини для легковика. На великих машинах процес триваліший. Ми їх перевіряємо, якщо це шини булочні, щоб вони підлежали для зимнього сезону, а це, щоб було не менше 4 мм протектора в зимній період. І проходить установка. Тобто розбиваються всі 4 літні шини, обуваються зимні, вони балансуються, прикручуються до автомобілю і затягуються колеса тільки при клієнті. У правилах дорожнього руху є пункт. На дорогах зі слизьким покриттям треба використовувати шини, які йому відповідають, кажуть у патрульній поліції Дніпропетровщини. Але це рекомендація, бо відповідальність за недотримання цих правил не встановлена. Найчастіше дорожньо-транспортні пригоди трапляються саме через перевищення безпечної швидкості, недотримання інтервалу дистанції, тому це важливо. Тим паче взимку, коли гальмівний шлях може бути збільшений, тому треба враховувати також ці нюанси. У поліції кажуть, вони не ведуть статистику аварій, що сталося через літню гуму на машинах. Однак автоексперти переконують, переважна більшість ДТП, коли раптово випадає сніг і дороги вкриває ожеледь, саме через неперевзуті автівки.
Альона Ветрова, Поліна Денисенко, Олександр Вернигоров, Денис Крикус, Ярослав Засоба, Василій Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Зваженим та об'єктивним називають експерти нинішній офіційний курс долара. 27 жовтня за курсом Нацбанку він коштував 28 гривень 33 копійки, а ось євро – 33 гривні 49 копійок. З останню добу зелений подешевшав на 4 копійки, а євро подорожчав на 5. Приблизно на таких позначках курс валюти збережеться найближчим часом, прогнозують експерти. Загалом на наступний рік, кажуть фахівці, американська валюта утримуватиметься на позначці 29-30 гривень за долар. Обвалов ми різких не чекаємо, але перспектив того, що економіка заробляє, і ми будемо мати устойчивий курс гривні, теж немає. Я предполагаю, що ми от курс 29-30, це буде наш курс, що в бюджеті, що на наступний рік, який буде утримувати. Декретні збільшились. В 2020-му розмір допомоги по вагітності та при пологах виріс на 14,5%. Середньодобовий розмір підтримки від Фонду соціального страхування нині складає 280 гривень. Зазвичай декретна відпустка триває 126 календарних днів, тобто в середньому жінка отримує майже 36 тисяч гривень. За оперативними даними, в поточному році фонд вже виплатив жінкам, які знаходяться в декреті, десь 4 мільярди гривень. А тепер до коронавірусної статистики. За минулу добу на Дніпропетровщині на ковід захворіли 274 людини. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше нових випадків захворювання за попередню добу виявили в Новомосковську – 75. Також коронавірус діагностували в мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Жовтих Вод, Кам'янського, Павлограда, Марганця, Тернівки та 11 сільських районах. Загалом на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 13418 випадків ковід. В Україні за минулу добу зафіксували 6677 нових недужих. Госпіталізували понад тисячу людей. Найскладніша ситуація в Харківській, Львівській, Одеській, Чернівецькій областях та Києві. Третині ПЛР-тестів довіряти не можна, бо вони дають помилково негативний результат. Хоча цей метод дослідження і є золотим стандартом з виявлення ковід. Про це заявив сьогодні на брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов. Тому в Україні ушпиталюють і лікують тільки тих, в кого є клінічні симптоми хвороби. Міністр додав, є кілька причин неточного діагностування. Це пов'язано із забором матеріалу, фізіологічними особливостями організму, а також з тим, де перебуває вірус, коли беруть мазок для діагностики. В той же час в країні до кінця листопада мають вийти на 50 тисяч ПЛР-тестів на добу. А паралельно працюють над іншими методиками діагностики хвороби. Зокрема, зараз ведуть перемовини про закупку експрес-тестів на виявлення антигену з іноземними виробниками. Це новинка на ринку та розширення можливостей фа-лабораторій. Закінчується вже відповідне випробування наших українських тест-систем на визначення антигену методами ФА. Що таке антиген? Це вірус. Тобто антиген – це практично той же самий вірус. Цей метод теж може бути застосований в наших лабораторіях, а лабораторій, саме які можуть тестувати методами ФА, в нашій країні набагато більше, тому що вони в тому числі, окрім наших лабораторних центрів, знаходяться і в наших лікарнях. 60 мільйонів гривень на кисневі концентратори. Субвенцію МОЗ Дніпропетровщина використає на оновлення та ремонт систем кисневого забезпечення. Гроші розподілять між госпітальними базами регіону, де лікують хворих на COVID-19. Наразі ковідні центри розташовані в медзакладах Дніпра, Кривого Рогу, Першотравенська, Новомосковська, Павлограда і Кам'янського. Фахівці кажуть, кисневі станції – це справжній порятунок для пацієнтів з утрудненим диханням. Вони насичують кров киснем і допомагають боротися з недугою. Майже третину отриманих коштів направили на потреби госпітальних баз Дніпра, оскільки саме в обласному центрі найскладніша епідситуація. З початку пандемії в місті зафіксовано майже 8,5 тисяч випадків коронавірусу. Наразі в Дніпропетровській області близько 32% ліжок у всіх госпітальних базах підключені до кисневих концентраторів. Завдяки цій субвенції, цим інвестиціям, вже у листопаді-грудні буде 60
відсотків ліжок підключено до кисню, і це вкрай важливо для успішного лікування людей від COVID-19. Мрії стають реальністю. 10 років зоозахисники Камінського марили про сучасний прихисток для безпритульних тварин. І ось нарешті все справдилося. Відтепер 400 чотирилапих безхатченків мають місце для лікування та тимчасового перебування, а персонал притулку – належні умови для роботи. Про новий будинок для братів наших менших – далі в сюжеті. Просторі вольєри і затишні будки та впорядкована територія. У Кам'янському відкрили сучасний притулок для чотирилапих безхатченків. Волонтери та зоозахисники чекали на цю подію понад 10 років. Каже, Джей не сподівалися, що їхні мрії стануть реальністю. Нині мають гідні умови для лікування та перетримки безпритульних тварин. Потурбувалася міська влада і про співробітників притулку. Наконец-то тепер є у нас такий замечательний приют, красивий. Я сьогодні тут перший раз. Ну, взагалі, просто отлично, отлічні умови для працівників. Ще донедавна тимчасовий прихисток для безпритульних тварин працював у Кам'янському на вулиці Долматова. Однак там не було належних умов, та й місцеві жителі були незадоволені таким сусідством. Тож на початку цього року у місті стартувало масштабне будівництво нового притулку для чотирилапих безхатченків. Облаштувати притулок на новому місці намагалися до початку холодів. Все встигли, кажуть у міськраді. На території є все необхідне для утримання тварин та надання необхідної медичної допомоги. Ми відкрили приют для животних, відкрили його на вулиці Широкій, в промисловій зоні. Тут є всі необхідні умови для утримання животних, для їх проживання, для оказання їм необхідної медичної допомоги, для пошуку нових хазяїв. Тут є вольєри, вольєри для утримання в тепле час року, для утримання в холодне час року. Тут є все необхідне для того, щоб животні в нашому місті утримувалися в нормальних, скажімо так, можна сказати, чоловічних умовах. Притулок для тварин може розмістити до 1000 пухнастиків. Більшість підопічних вже перевезли з тимчасового місця перебування. Це лишилися ті, хто потребує особливої допомоги. Собаки-інваліди та ті, кому необхідно проходити довготривалий курс лікування, кажуть волонтери. Нині ставлять перед собою нове – зменшити кількість волохатих безхатченків. Надіюсь, що не буде необхідності розширятися. Все-таки хочеться, щоб животних бездомних становилось менше, щоб граждані наші були більш сознательні, стерилізували своїх домашніх животних, відносились к ним більш відповідально, не плодили. І, відповідно, число животних бездомних буде уменьшатися. Для лікування та стерилізації тварин у новому притулку готується власна клініка. Там передбачений карантинний блок для новеньких. Наразі хвостаті новосели обживаються у нових домівках. А зоозахисники вже мріють про власний кінологічний центр та готель, аби господарі не турбувалися про своїх домашніх улюбленців у відрядженнях. Вікторія Вахрушина, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Перше загальнокомандне місце і майже два десятки медалей. Збірна області виборола 18 нагород на всеукраїнській першості з кульової стрільби. Юні спортсмени Дніпропетровщини додали до скарбнички регіону 6 золотих, 10 срібних і 2 бронзові медалі. Чемпіонат України проходив одночасно в двох містах – Вінниці та Львові. У влучності змагалися стрілки до 18 років. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. У Вінниці в стрільбі з пневматичної гвинтівки 5 днів вправлялися 13 команд. Від Дніпропетровщини було 15 учасників. Львівська частина турніру зібрала 148 спортсменів. 20 з них представляли Дніпропетровщину. Пікассо – періоди геніальності. Ця діджитал-виставка в Музеї українського живопису вже встигла здивувати дніпровських поціновувачів мистецтва. Проєкт знайомить відвідувачів з 11 періодами творчості видатного художника Пабло Пікассо. В експозиції 25 оригінальних робіт митця, які надав для експонування Харківський художній музей. Цю колекцію естампів з автографами автора зібрав свого часу професор Харківського університету Ілля Лучковський. В Дніпрі, окрім самої виставки, гості також можуть відвідати лекції, присвячені творчості генія. А 30 жовтня пройде екскурсія в незвичному форматі. Відвідувачі роздивлятимуться експозицію в повній темряві, озброївшись лише ліхтариками. На цю годину в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.